Ну, я так бачу, що трішки там вже де-не-де місце з'явилося, треба пострибати, так? Ми зараз попросимо іншого нашого українського хлопця. Щось несуть на сцену, цікаво що. Це якась відчуває міжнародна делегація. Німеччина, Дюссельдорф, Via Europa, Germany, UA, G Europa. Так, дякуємо. Я так розумію, що Німеччина з нами. Дюссельдорф з нами. Окей. Вітання Ангелі Меркель. Ми сподіваємося, що пані Ангела дивилася наш концерт, слухала нашу музику. Нету трансляції. Кому дзвонить? Нет трансляції. Хто вообще за камеру отвечает? Хто сейчас за камеру отвечает? Давно вже нет. Витя, чао! Витя, чао! Чао, чао, чао! Добре. Хай буде Витя, чао! Але наразі, поки Витя готується на відліт, у нас є Вова зі Львова! Будемо трішки стрибати, так? Хто не скаче, то я зіро. Мікрофон даєм, мікрофон даєм. Добрий вечір, Майдан! Як настрій? Такий собі, та? Як настрій, Майдан? Я вам хочу сказати, що персонально для мене, я ще не знаю, що складніше, провести успішну революцію чи виступити після Океану Ельзи. То зараз буде така персональна мікрореволюція. Для вас виконаю пару пісень, що вам було тут не дуже, ну не дуже, не весело, може, щоб стало трошки веселіше. Перша пісня називається «Все буде файно». Я думаю, що вона концептуально дуже підходить до того, що ми тут відбувається між нами. Льоша, запускай! Часом так буває, що ти реально вигрібаєшся, що вкупитись не знаєш, тупо свій час витрачаєш. Кілька справ на день маєш, які залагоди де треба. Бо від цього залежить твоє місце під сонячним небом. Кілька окремих керунків, вектори у різні боки часу. За жодним з них ти не встигаєш ні трохи, з цим небагато мороки. Просто треба зібратись. Але як завжди тобі в напряг, і ти продовжуєш лінуватись, думаєш, що от холера. Життя таке несправедливе, чому це сталося зі мною, як таке взагалі можливо? Інші думки, які позитивних результатів не приносять, і навпаки, лиш далі двері твоєї мети відносять. І замість того, щоб опуститись, і все матюкаєш. Замість того, щоб розслабитись себе, і всіх напрягаєш. Щоразу забуваєш, що не варто надто перейматись. Все станеться так, як воно має статись. Ей! Все буде файно, інакше не може бути. Все буде файно. Все буде файно. Все буде файно. Запам'ятай це і постарайся не забути. Все буде файно. Мама весь час повторює, все, що робиться, робиться на краще. Знає повірити у цю істину, у 100 разів важче. Коли у тебе все хріново і здається знову і знову, що всі твої неприємності не випадкові. Кажуть, коли здається, треба хреститись, чотки перебирати, мантри читати або просто молитись. Твоєві розповідання тут жодного значення немає. Треба робити щось таке, що тебе по-доброму попускає, заспокоює, врівноважує і тримає. Від хибних перечасних висновків отримує, оберігає в цьому весь прикол. Вірити в край.
найкраще, коли все погано. У найскладніші ситуації пам'ятати слово мами, коли у серці знання того, що все буде так, як має бути. На негатив не можна забити, про неприємне забути. Покластись на вищу силу і самому не здаватись. Робити все правильно і ні в чому не сумніватись. Все буде файно, інакше не може бути. Все буде файно, все буде файно. Запам'ятай це і постарайся не забути. Все буде файно, бо інакше не може бути. Згори все видно краще, хоч божих намірів збанути нам не вдасться ніколи. Там на горі свої приколи, в нас тут свій театр, в нас у акторів свої ролі. Якщо грати за Станіславським, треба вірити в наступне. Природньо бути добрим, не природньо бути підступним. У тебе є безсмертна душа, значить ти частинка Бога. І під його пильним поглядом проходиш свою дорогу. Тому коли щось не виходить чи не вдається, це значить, хто зверху впевнений.